Вітань, друзі. Прикро, що останнім часом провокації серед журналістів почали мати місце. Причому дуже вишукані провокації. Як ви це бачите на цьому відео, це Шевченківський суд. Ну і звісно, не обійшлося без так званих прокремлівських журналістів каналу Шарія і Медведчука. Одна із представниць на вашому екрані протягом дня зробила дві провокації. Перший раз її взяли в коло, оператор знімав її окремо. Але вона на цьому не зупинилася, мабуть, увійшла у раж, або було завдання спровокувати ще більше націоналістів. Чому я визначив, що це є провокація? Тому що це видно за тим, як вона себе веде в кадрі. Дуже часто обертається. І її погляд зосереджений зовсім не на суді, а саме на тих активістах, які вже виснажені сидять. Вона весь час повертається до них і наче рукою запрошує їх ще раз до себе. І в результаті, як ми бачимо, їй це вдається. Знову ж таки, ініціатор з рупором намагається до неї підійти і знову завадити їй виконувати свій обов'язок журналіста. І ми бачимо, що знову реагує поліція діалогу. Далі ми бачимо, що підходить Беркут, тому що кількість бажаючих надавати копників збільшується, в результаті виникає сутичка, запалюються фейри, і, що показово, журналістка не втрачає надії, продовжує провокувати, вона не відводить оператора далі, або не відходить сама від місця сутички, а вона навпаки, ще далі намагається зробити так, щоб на неї звертало увагу і в результаті свого добивається. На цьому відео наступного дня ми бачимо акцію під адміністрацію президента, акцію під адміністрацію президента України. Знову ж таки, ця сама журналістка висвітлює події між двома групами. І знову ми бачимо, що вона активно полишає ряди проплачених блогерів, відомого втікача журналіста. І входить в ряди націоналістів. Воно просто пробувається туди. І що саме цікаве, якщо ви знайдете оригінал на відповідному каналі цього відео, то ви почуєте, що саме вона говорить. Саме якраз цей епізод, її висловлювання явно провокативні,
принципі, змусили мене записати це відео для того, щоб просто тим людям, які не розуміються на якісні провокації, не зрозуміли, як деякі журналісти вміють непогано заробляти на відповідних провокаціях. Друзі, ця провокація фактично організована Аваковим, тому що хочу сказати, що нещодавно в Верховній Раді збирали підписи за відставку даного міністра і акція його патрона під адміністрацію президента відбувається. І в цій акції беруть участь далеко не журналісти, як це вже підтвердилося, а проплачені активісти, які до блогерства чи журналістики не мають жодного відношення. Так, там є кілька журналістів відповідної партії, хоча в партії не може бути журналістів апріорі, тому що це політична сила. Але ми розуміємо і ми бачимо, що ця річ, ця пропаганда вже давно має місце. Далі ми бачимо все ж таки сутички між націоналістами і цими блогерами. І показало те, що, як і у першому відео з журналісткою, сутички відбуваються, б'ють, знову ж таки, не журналістів і не обмежують їх свободу слова, а затримують і б'ють саме активістів, націоналістів, які намагаються показати, що вони не хочуть бачити ці проплачені мітинги. Печальним є інше, що, схоже, президент так і не наважиться, не зважиться звільнити міністра внутрішніх справ. І це прогнозовано, тому що саме завдяки міністру він отримав цю високу посаду. Хоча, як це не прикро констатувати, він лишається не першою особою в державі, як підтверджують дані події і попередні події також. Це відео ви можете переглянути у мережі YouTube. А я вам просто дав їжу для роздумів. Тож, навчіться розрізняти, де є провокація і де є справжні журналісти. Слава Україні!